Він родився, навколо краса, ніч така тиха, ясна, прозора, ніч, що людям усім принесла відкуплення від смутку і горя. Зорі ясно у небі всміхались, місяць тихо на землю дивився, ангели пісню небесну співали. Радуйтесь, люди, вам спас народився. Радуйтесь, грішні, співайте, моліться. Бог свого сина на землю післав. Син Божий у яслах лежить. Подивіться, великий наш Бог таким близьким нам став. Чи він знав, що життя готувало, і для чого він в світ народився? Знала мати і з болем дитя пригортала. Сину мій, сину, поглянь на цей світ, подивись. Чи знав, що він з простими рибаками піде по світу і научить всіх? Що він своїми добрими ділами віддасться смерті, не вчинивши гріх? Не знала мати про усі страждання, про гіркі сльози в Гефсиманському саду, про гріх, самотність і вагання. А він все знав і промовив: «Ось іду, ось дорога, Голгофа видніє, хрест тяжкий я на нього кладу, заливає під очі і світ весь темніє, а Христос промовляє: і на це я іду». Він все знав, відчував зраду друга, бачив біль, гіркоту, тяжкі муки. Перед ним пролягла вкрита кров'ю дорога. Він побачив пробиті свої святі руки і самотність у світі, де б мали любити. «Мої діти, за вас я життя все кладу». Та не чують, жорстокі лиш прагнуть убити. Але він все ж промовив: «Ось іду». Я дивлюся у ясла, там маленька дитина, що вже знає про муки свої і біду. І звучить дивний голос Господнього сина: «Я люблю вас, і ось я іду». Амінь.